На календарі вже другий місяць літа. Для когось це довгоочікувана пора відпочинку, літніх відпусток та повна релаксація від звичних турбот. Але для деяких наших артистів таке відчуття, що відпочинку не існує. Так нещодавно співачка Еріка відзняла свій черговий кліп на пісню «Весь мір», презентація якого запланована вже у другій половині липня. Як стверджує сама виконавиця, відео «Весь мір» – це візуалізація її внутрішніх переживань на шляху до бажаної мети. Режисером свіжої роботи Еріки стала її колега Анна Бастон. Але під час творчого процесу без перешкод не обійшлося. У знімальної групи виникли проблеми з пошуком локації – даху багатоповерхівки. Жителька одного з під'їздів багатоповерхівки, у якій планувалося знімати ключові кадри, запустила в Еріку цеглиною і ледь не задушила Анну Бастон. А жителі іншої багатоповерхівки з боєм захищали свій дах від посягань героя відео – відомого скейтбордиста Михайла Тевкуна. Знімальний процес тривав практично добу. У новому кліпі Еріка з'явиться у несподіваних образах разом з двома моделями. Якою на цей раз перед своїми прихильниками постане співачка, побачите вже дуже скоро у новій роботі «Весь мір» на музичному каналі «Music Box».